Вашій увазі представляється льодогенератор заливного типу «Хуракан», модель IMF-15. Матеріал корпусу – нержавіюча сталь, тип льоду, кубік. Зручне у використанні, тому що не потрібно під'єднувати до водопостачання. Вода заливається в бунки. Два різних розміри льоду, продуктивність 24 кубики льоду за 20 хвилин. Кнопкою «Select» ми обираємо розмір кубика льоду. Кнопка «Add water» – немає води. Світиться індикатор, що супроводжується довгим звуковим сигналом. При цьому необхідно натиснути кнопку «Stop», додати воду та натиснути кнопку «Start» для повторного запуску льодогенератору. Якщо загорається кнопка «Ice full», то це значить, що бункер вже повний льодом. І пам'ятайте, для приготування льоду рекомендується використовувати пом'якшену воду фільтровану, а не воду з-під крана.